Міжнародна жіноча естафета стартанула вона в лютому цього року, тривалістю вона в рік. Тобто рік часу їдуть жінки, їдуть не тільки жінки, їдуть через 90 країн світу. Мета цієї акції – показати, що жінки також є частиною байкерського руху, частиною моторуху. Взагалі, що вони можуть також на рівні з чоловіками приймати участь в байкерському русі. Стартують, значить, вони в середу зранку з Дубно, через Ровно Житомир їдуть до нас, в Житомирі маленька пауза, транзитом пролітають Вінницю і вже на границі Хмельницької і Вінницької зустрічаємо їх тут ми. От, зустрічаємо, проводимо через місто. Зранку стартують на Кам'янець, з Кам'янця на Чернівці, і з Чернівці вже виїжджають за кордон на Румунію і пішли далі згідно плану. Жіночий склад, який хоче приєднатись, має бажання, має час, можливість. На всьому цьому відрізку шляху вони можуть приєднуватись, тобто там їхати, не обов'язково їхати весь маршрут. Вони можуть проїхати там 1000 кілометрів, можуть 200, можуть просто зустріти якби на границі області. Основне це спілкування, і дорога – це якби все, що нас об'єднує.